Про роботу системи так званих прикордонних спецперепусток і про оперативну ситуацію на західному кордоні поговоримо з речником Державної прикордонної служби Андрієм Демченком. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаю, студія. Отже, дозволи на перебування в прикордонній смузі діють в усіх прикордонних областях. Чи почали вже видавати їх, ну і в яких регіонах найбільше, якщо вже є інформація? Так, власне, такі дозволи вже почали видаватися, і видаються вони починаючи з 7 березня. Хоч і зміни як в законодавство, так і постанову уряду 1147 про прикордонний режим були прийняті дещо раніше, але в постанові було визначено, що такий дозвіл має затвердити Міністерство внутрішніх справ, і от, власне, з 7 березня цей дозвіл прийнятий, відповідний наказ зареєстрований, і саме з цього числа прикордонники почали видавати ці дозволи. Як вони видаються, зазначу, як для людей, які проживають в прикордонні, так і тим, хто хоче перебувати в прикордонній смузі, і, власне, також особам, які планують проводити якісь роботи в прикордонній смузі. Нагадаю, що прикордонна смуга – це ширина місцевості 5 кілометрів вздовж державного кордону. Угу. Скажіть, будь ласка, якщо людина, ну, умовно, проживає в прикордонній смузі і, ну, наприклад, хоче, не знаю, сходити в ліс по гриби, дозвіл потрібен для цього? Саме так. До прикордонної смуги, відповідно до законодавства, не відносяться тільки населені пункти, а також місця масового відпочинку. Все решта шириною 5 кілометрів вздовж державного кордону входить до прикордонної смуги. Тому, як ви кажете, бажання сходити в ліс за грибами також передбачає необхідність мати дозвіл. Якщо піти, що називається, від зворотнього, кому не потрібен такий дозвіл? Ну, якщо говорити про звичайних людей, то, власне, дозвіл не потрібен тим, хто слідує до кордону з метою його перетину. Або ж, якщо, до прикладу, рух особи починається і закінчується за межами прикордонної смуги, але просто він слідує дорогами, яка проходить через прикордонну смугу. Але наголошую, що в нормах законодавства прописано, що такий проїзд має бути здійснений без зупинок і виходу з транспортних засобів. Ну, тобто транзит без зупинок. А скажіть, будь ласка, пане Андрію, яка саме от процедура подачі документів, куди звертатися, які саме документи потрібні для того, щоб отримати оцю перепустку? Подання запиту на отримання такого дозволу все відбувається в рамках законодавства про звернення громадян, або ж на електронну пошту, або ж поштовим зв'язком, або ж особисто людина може звернутися до органу охорони державного кордону. Це прикордонний загін, в межах смуги відповідальності якої люди планують перебувати або, власне, проживають. Для дозволи необхідні як фізичним особам, так і юридичним особам, ну, зокрема, ті, хто здійснюють якісь роботи в прикордонній смузі. Для фізичних осіб це, звісно, паспортні дані, ксерокопії документів. Якщо людина проживає, то підтвердження того, що вона проживає в прикордонній смузі. І наші співробітники протягом 10 днів опрацьовують такі звернення і в подальшому направляють людині цей дозвіл на ту адресу, яку він вказує в своєму зверненні. Для громадян, які проживають в прикордонній смузі, дозволи видаються безстроково, а для проведення робіт такі дозволи видаються терміном на рік. Ну, а, власне, іншим, хто короткостроково планує перебувати в прикордонній смузі, видається на той період, який необхідно людині для того, щоб задовольнити свої потреби в прикордонній смузі. Ще одне питання щодо перепусток. Ну, ви розумієте, треба якомога краще людям пояснити, щоб ніхто не хвилювався зайвий раз. А якщо, наприклад, людина проживає в населеному пункті,
отримала дозвіл, цей пункт там знаходиться в цій 5-кілометровій зоні, і вона виїхала звідти на понад 90 днів, скажімо. Дозвіл скасовується? Дозволи або ж не видаються, ну, відмовляються в отриманні дозволу, або ж скасовуються, знову ж таки, відповідно до переліку пунктів, що прописані в законодавстві. Це, зокрема, якщо, до прикладу, людина подала завідомо неправдиві дані або підробні документи, або ж, до прикладу, якщо вона протягом 90 днів не проживає за місцем, яке вона вказує в своєму зверненні. Або ж, якщо людина, ну, власне, змінила місце проживання. Якщо такі обставини будуть встановлені, то так, дозвіл також може бути скасований. А питання ще в тому, наприклад, якщо дозвіл виданий, ну, наприклад, Чернівецькій області, чи буде він діяти, скажімо, на Волині, чи ні? Чи це рівно от в тому місці, в тому регіоні, де людина проживає? Саме так, тільки в тому регіоні, в межах відповідальності прикордонного загону, до якого звернулися люди за необхідністю отримання такого дозволу. Зрозуміло. А ще одна тема, про яку я хочу з вами поговорити, це блокування польськими фермерами українського кордону. Яка зараз ситуація на наших західних кордонах? Скільки вантажівок у нас приблизно в черзі? Ну, ми пам'ятаємо, що 9 лютого польські фермери почали блокувати кордон з нашою державою. Спочатку вони і протягом тривалого часу блокували 6 напрямків, далі вони розблокували 3 з них. Це, нагадаю, були пункти пропуску Краківець, Шегині та Устилуг. І ще кілька днів тому вони блокували 3. Це Ягодин, Раваруська і Угринів. Але кілька днів тому вони тимчасово розблокували також і напрямок пункту пропуску Угринів. Ну, скоріш за все, це на термін великодніх свят, які Польща вже святкуватиме. Тому фактично станом на зараз це 2 заблокованих напрямки – Ягодин і Раваруська. І предметно, що по цим двом напрямкам, як і раніше, польські фермери взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби, які слідують з України в Польщу. А в бік України пропускається, до прикладу, по напрямку Ягодина незначна кількість вантажівок, якщо порівняти з пропускною спроможністю цього пункту пропуску. За минулу добу таких було близько 100, а загалом цей напрямок в обидва боки, як в бік Польщі, так і в бік України, може за добу пропускати близько 1400 вантажних транспортних засобів. Ну, а оця пауза в блокуванні, яку зараз взяли польські фермери, от протягом неї встигають проїхати машини? Чи так само рухаються ледве-ледве? Ну, дивіться, якщо брати саме Угринів, які вони, ну, тимчасово розблокували, це фактично він розблокований буде, за нашою інформацією, яку маємо від польських колег, до 2 квітня. Подальшому вони планують поновити своє блокування, то так, рух на цьому напрямку відбувається інтенсивний, відповідно до пропускної спроможності цього напрямку. Раніше розблоковані Краківець, Шегині і Устилуг, зараз також максимально забезпечують можливість проїзду вантажних транспортних засобів в обидва боки. І в нас немає інформації про те, що польські фермери планували на цих напрямках поновити блокування цих пунктів пропуску. Ну, дай Бог, що називається. Пан Андрій, я вам дуже дякую, по-перше, за вашу службу, вашу і вашим колегам. А по-друге, за ваш час і за цю розмову. Це Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую.